Сьогоднішній наш онлайн-ефір – це запитання. Запитання ваші до мене, скоріш за все, їх назбиралося по практиці, по матеріалу, по лекціях, і ми будемо регулярно це робити на першому, другому рівні, навіть по завершенню курсів. Думаю, бонусний ефір також буде, де ви вже трошки попрактикуєте, ми ще раз зустрінемося для того, щоб поспілкуватися з вами. Запитання від мене до вас, як приклад тих питань, які будуть на іспиті. Іспит у нас буде якби складатися з кількох блоків. Один блок – це ваші домашні роботи, практичний блок. Інший блок – це теорія. Теорія у вигляді тестів, 20 запитань. Я про це ще розкажу. І ви маєте дати відповідь протягом 20 хвилин на 20 запитань. Це такий теоретичний. І основа, вже таке закріплення, це жива зустріч зі мною, субота-неділя. Це я на кінці ефіру ще все розкажу і закріпимо. Ось так от. Вчорашні роботи мене, я задоволений ними, вашими роботами, і нам треба в такому ж дусі продовжувати роботу. Тому перша частина у нас – це запитання ваші. Я буду зараз відповідати про те, що ви відправили в чат. Дуже зручно, що ви відправляєте в чат, тому що в чаті ви вже формулюєте запитання якби більш чітке і маєте час, ну, про нього подумати, тому що під час ефіру часто запитання такі хаотичні. Вони також важливі, але там є структурні запитання, і під час ефіру також будете мати можливість мені дозадати те, що підзабули. Ось, другу частину ефіру ми поговоримо, це я вам буду задавати запитання, і кінець ефіру ми залишимо на другу домашню роботу. Я розкажу, як її робити, і розкажу про іспити більш детально. Думаю, на цьому можемо розпочинати. Звук зараз вимкнений, будуть уточнення. Ви, звісно, його можете вмикати і казати. Те і те мені не зрозуміло. Починаю з ваших питань. Так, давайте. Напрацьовувала своє. Так. Добре, перше запитання, наскільки я розумію. Таня Кедик. Доброго ранку. У мене практичне питання. Ми розбираємо асани зараз, як правильно все відналаштовувати. Але зазвичай у класах так детально не показують. Це виходить просто різні підходи, чи вже під час класу такої уваги не звертається детальною. Ось, наприклад, скільки часу на кожну асану потрібно приділяти в класі, щоб показати, перевірити учнів і щоб можна було продовжувати. Дякую. Питання обширне. Чимось його перефразую і спробую відповісти. Отже, школи. Справді, школи відрізняються якістю від налаштування. Є школи, де дуже детально відналаштовують, є школи, де менш детально відналаштовують. Але якщо коротко і починаючи здалеку, наскільки якісно інструктор вміє відналаштовувати форми, наскільки якісно він вміє задати під час заняття роботу іншим людям своїм голосом, своєю демонстрацією, це, власне, відрізняє якість і рівень інструктора. Це дуже грубо і усереднено. Очевидно, що на кожному класі, якщо ви ведете групові класи, ви не відналаштовуєте все від початку до кінця, і заняття за заняттям, одні ті самі люди, ви одне й те саме говорите. Ні, це мова не про те. Звичайно, в залежності від ситуації, яка у вас група, приміром, якщо у вас демонстраційне заняття, якщо це люди в перші рази, можливо, якийсь там семінар, вебінар, де всі дуже різні люди, ви тоді приділяєте увагу особливо від налаштування. Коли в процесі групи ви можете дещо спрощувати, але це не означає, що ви поверхнево з людьми працюєте, зовсім ні. І треба також розрізняти поетапність, тому що є відналаштування форми, коли ми розказуємо людям, як поставити руку, ногу, якісь такі моменти, техніку. Але в основі, ну, адхо його в меншій мірі, чи не в меншій, просто в адхо-йозі представлено дуже багато динаміки, зокрема. Так? Але йога в першу чергу асоціюється в нас із статикою. І в адхо-йозі є багато статики, основні частини заняття – це в основному статичні. Що таке статика? От, приміром, ви стаєте на 30, 60 секунд, 2 хвилини, неважливо, в положенні. І у вас не має бути бачення, що ви стаєте в положення, ви розказуєте людям, як правильно виставити там стопи, руки і все. І людина просто сама по собі стоїть приміром, хвилину в положенні.
Тому що саме положення, правильно стати, це трошки вчора на ефірі я вам розказував, це якби ви форму задали, як шарик. Шарик має цілісну форму, але не має наповненості. Отак само асана. Коли ви задаєте людям в групі асани, це лише перший етап, правильно людина стоїть. І та хвилина, яку стоїть людина, ваша група, ви маєте протягом цієї хвилини продукувати роботу, розказувати, яка має відбуватися всередині робота. От, власне, від налаштування в великій мірі не тільки про те, як прийняти зовні геометричну форму для фотографії, а що робити всередині асани, що відчути, що підтягнути, що змінити. При цьому зовні може нічого не змінюватися. Але ваша ціль як професіонала – наповнювати змістом саму форму. І це, ну, великий крок вперед. Тому від налаштування те, що ми вчимо, це з однієї сторони від налаштування зовнішньої форми, а з іншої сторони те, що ви маєте могти задавати роботу вже в процесі. І люди такі, створіння, і це нормально, ми всі такі, вони приходять до вас, і ви за них маєте зробити роботу в плані, ви кажете їм, що робити. Вони приходять на готове рішення. Так, вони готові працювати, але ви маєте їх вести за руку, що в якому моменті як робити. І навіть якщо ця група у вас займається багато місяців, а можливо і років, ви все одно під час заняття, нагадуючи про положення тазу, про положення плечей, люди будуть кожного разу це згадувати і відналаштовувати і коректувати. Тому що ті люди, які до вас приходять 2 рази в тиждень, 3 рази в тиждень, ну це звичайні люди, вони працюють на роботі, вони зайняті своїми клопотами, і вони приходять на заняття, і вони точно, навіть якщо вони мають певний досвід, вони багато про що забувають. Тому, від якби висновок вашого запитання, наскільки інструктор вміє відналаштовувати, це його якісний рівень. Раз. Не плутайте відналаштування просто як поставити руку і ногу. Вам потрібно вести всю роботу людини під час тої чи іншої форми. І те все, що ми тут вивчаємо, це про те. І також те, що я вчора згадував, старайтеся про одні ті самі речі описувати різними словами. Бо це буде якраз давати ту відмінність. Якщо ви одне і те саме слово будете казати там опорними точками, ще там, ну, по-різному описуєте. І тоді це буде набагато цікавіше, знаєте, як в творі, коли ми не одні ті самі слова повторюємо багато раз, а синонімічні вставляємо, і твір такий гарний, красивий читається. Так само важливо в заняттях. Надіюся, на це питання вам відповів. До речі, ви можете зразу ввімкнути звук, якщо хочете доуточнити, тому що по кожному питанню навіть можна цілу лекцію прочитати. І треба на якомусь моменті зупинятися. Ще таке питання. Правильна анувітасана може бути як розминка до мостика? Бо правильно тримати анувітасану довго важкувато. Відчувається в попереку тиск з часом, хоча в мостику вже його немає. І також у ріжчі касані поперек наче задіяний, але у мене взагалі тиску немає. Поперек ніби навпаки розслаблений. Для мене ще певним моментом є розшифровка, те, що ви розумієте під тими чи іншими словами. Ну, наскільки я розумію, анувітасана, приймаючи анувітасану, ви відчуваєте набагато більше навантаження на поперек, чим ви стаєте, наприклад, в мостик. Про вріщикасану, це скорпіончика, треба дізнатися, що ви розумієте під скорпіончиком, тому що скорпіончики дуже різні бувають. Це і а-ля пінчу майораса, наприміром, це і стійки на руках, прямо коли ноги на голову кладеться. Якщо коротко, вертикалізовані положення, вони завжди складніші. Є вертикальне навантаження. Навіть в терапії, коли у вас болить поперек, так, приміром, фізіотерапія, йога-терапія попереку, ви стаєте на четвереньки. Тому що коли ви стаєте на четвереньки, у вас йде розвантаження. Це перший момент. Тому коли ви стаєте осьове, це додаткове навантаження. Другий момент. Скоріше за все, коли ви стаєте в мостик, у вас є хороші задатки гнучкості, в плані там немає кісткових обмежень, висота міжхребцевих дисків достатньо. Ну, є люди, які нічим не займаючись особливо, або займаючись кілька буквально занять, роблять там глибокі прогини назад. І це якби пасив, ну,
Для вас це, по суті, пасивна робота. Коли ви стаєте анувітаса на вертикальне положення, у вас стає активна робота. Тобто, на відміну від мостика, де ви пасивно, хоча мостик не має бути пасивним, якщо ви відналаштуєте правильно по тих принципах, які ми вивчаємо, але в анувітасана, в принципі, вас заставляє, тому що ви вертикально стоїте. І ви відчуваєте, коли робите проги назад, не так, скоріше, компресію, як напруження. Напруження там квадратних м'язів спини, ну, задній поверхні, це, напевне, по відчуттях така, як компресія. Єдина рекомендація – це техніка, тому що анувітасана, незважаючи на візуальну свою дуже простоту, вона насправді складніша у вмінні контролювати мускулатуру. Забудьте, що асани – це щось пасивне, це принципово невірний погляд. Як в стретчингу, от слово стретчинг, розтяжка, коли ви пасивно поставили руку, ногу і її тягнете. В асанах цього немає. В асанах завжди є робота. Так, ця робота не на піку напруження, але й не на піку розслаблення. Це десь як кольори світлофора, ви уявляєте, так? Є зелений, жовтий, червоний. То робота в асанах – це завжди жовтий колір. Немає такого, що ви в асані лягли, розслабились і сіли в шпагат. Про це ще ми будемо багато говорити, тому що навіть коли ми щось розтягуємо, приміром, задню поверхневу лінію, ми стаємо в утанасану, яка вам вже добре знайома. Ми можемо просто вниз провисати, падати вниз, і тут з'являється халепа. В чому халепа? В тому, що тіло думає, що ми падаємо реально вниз. Ми просто звисаємо вниз. І що в той момент тіло робить? Інтуїтивно, рефлекторно. Задня поверхнева лінія напружується. Тобто, якщо ми стоячи хочемо дотягнутися руками вниз, просто пасивно, то тіло це буде сприймати, ми справді падаємо, і задня поверхнева лінія буде мати додаткове напруження, щоб ми стояли. Тіло не розуміє. Але якщо ми при тій самій утанасані захочемо ввімкнути згиначі, тобто м'язи, які згинають на тазостегному суглобі, про це ми ще будемо на курсах розглядати. Я розумію, що це тільки перший рівень, анатомія, все в нас буде чекати. Я просто про саму логіку процесу. Коли ми вмикаємо згиначі, бо утанасана – це згинання в тазостегнових суглобах, така анатомія руху, то тіло починає розуміти, та все нормально, хазяїн вімкнув згиначі, він не падає, він розуміє, що він робить, і задні поверхнева антагоністи м'язи починають розслаблятися. Така логіка процесу. Тобто навіть коли ми щось розтягуємо, навіть коли ми сідаємо там поперечний шпагат, ми вмикаємо відвідні м'язи, щоб привідні розслабити. І завжди оцей баланс роботи мускулатури відбувається безперервно. І повертаюся до анувітасани. От, власне, коли ви звикли працювати пасивно, тобто прийняти положення, не наповнюючи суттю кожне положення, мостик для вас може здаватися простим, бо він вас виходить, а анувітасана заставляє вас працювати. А робота ще недостатньо якісна. В першу чергу недостатньо якісний середній замок. Тому що в прогинах, стоячи, коли йде осьове навантаження, вам треба по-справжньому вміти розширити нижні ребра, підтягнути живіт, оце, що я вчора показував, і кілька людей дуже добре робили, я прямо звернув увагу. От коли ви поставите дуже класно середній замок, навчитеся, ви знімете компресію з поперека, тому що перерозподіл цієї напруги значно буде менший. Ну, також, надіюся, я відповів на це питання, бо питань багато. Хочете, уточнюйте. Хто в ефірі? Так, всі дуже уважно слухають. Це дуже добре. Далі ряд питань таких. Ну, добре. Егрегор – це колективна свідомість чи взаємопов'язані поняття? Тут ще би було питання, хто ми є і що з нами буде опісля. Ключові питання онтологічного буття. Егрегор. Ви так чи інакше, напевне, чули в лекціях. Ну, це якби не частина нашого курсу, але це той термін, який так чи інакше взаємопов'язаний з багатьма іншими поняттями. Егрегор можна сприймати як прагматично, раціонально, не вдаючись в містику, тому що хтось, можливо, дуже приземлений і все це не вірить. Можна вдаватися в містику. Егрегор – це об'єднання. В широкому змісті, все-таки такому езотеричному змісті, егрегор – це така енергосутність. Хоча її можна знову-таки приземлити, тому що коли є, уявимо атеїстичний погляд, егрегор певного робочого колективу. Ну,
Не рахуючи ніяку містику, нічого. От є Грегор, от на роботі ви працюєте, якась робочий колектив, ви ще не йога-інструктор, звичайна робота, 10 там чоловік на вашій там фірмі працюють. І в фірмі є свій внутрішній настрій. От певний настрій, певна культура, певна поведінка людей, та культура п'ятниці, приміром, що треба розслабитись в п'ятницю, певні типи жартів і так далі, і так далі. Це певна енергетика колективу. Так, 10 людей об'єдналися і створили своє поле. Ну, в народі кажуть, з ким поведеться, того наведеться. Такий колектив також якось чином на вас впливає. Ну, його ідеї, його атмосфера. Це егрегор. Простому варіанті. Тобто є якась певна енергосутність чогось, та? І це може впливати. В широкому змісті егрегори – це егрегор країни, приміром, егрегор України, егрегор планети Земля, егрегор певної релігії. Тобто в будь-яких середовищах, в яких ви перебуваєте, вони створюють таку енергоформу. І ви до неї підв'язуєтесь. В езотеричному змісті, приміром, егрегор релігії. Та? Ви відноситесь до якоїсь релігії, і у вас є взаємообмін з цією релігією. Тобто релігія щось вам дає, приміром, захищає певною мірою, але й ви щось даєте релігію, тому що ви автоматично прив'язані до цього егрегору, ну і відповідно сценарій душа, смерті, пішло-поїхало, рай, пекло, і ви вже пішли по певному сценарію. Бо очевидно, егрегори там навіть ісламу і християнства – це різні егрегори і різні сценарії для конкретної персони будуть, не говорячи про якісь інші. Тому егрегор, повертаючись, бо кожне питання потребує певного такого контексту, я стараюсь цей контекст якби створити, бо тоді розуміння в принципі немає. Егрегор та колективна свідомість – це взаємопов'язані поняття. Якщо ми говоримо про колективну свідомість як групу людей, які мають певну культуру, та на раціональному рівні це взаємопов'язане. Якщо ми говоримо про колективну свідомість, термінології Юнга, щось там спільне, надсвідоме, підсвідоме, тут під питаннями, тому що ну, це дуже такі абстрактні речі. Далі, питання від Валентини продовжується. Ми розглядали засновників сучасної йоги, а Патанджалі відноситься до засновників традиційної йоги. Якщо можна, розкажіть трішки про нього та йога-сутри з позиції історії йоги. У планах є прочитати книгу. Бум-бум-бум. Дивіться, засновники сучасної йоги, на те це і сучасна йога, що вона засновувалася в 20 столітті, навіть більше, це друга половина 20 століття, тому це нескладно відстежити цих засновників, вони, більшість з них донедавна жили, і є живі їхні учні, які ще живуть. Ну, наприклад, Айенгара, Патабхі Джойса, вони відносно недавно покинули цей світ. Щодо Патанджалі, він не засновник традиційної йоги. Ми говорили, що Патанджалі йога-сутри – це є такий базовий класичний текст, на якого всі посилаються, але всі релігієзнавці, філософи зводяться до того, що Патанджалі в йога-сутрах описав те, що було вже до Патанджалі. Ну, тобто, він систематизував йога-сутри, це от такий лаконічний текст, там ніхто такі талмуди не писав, багатосторінкові. Він описав те, що було в його часі, в його середовищі. Це те, що ми найбільш об'єктивно можемо припустити. Тобто, Патанджалі нічого не придумав. Йога занадто глобальна, щоб якась людина щось придумала. Патанджалі просто якось так склалося, що була, скоріше, це людина, можливо, свята, можливо, з надздібностями, тому що Патанджалі різні школи приписують по-різному, так, від там божества до мудреця. Він в якийсь час систематизував те, що він бачив, і його текст якимось чудом дійшов до нас. При цьому він дійшов вже там з різними перекладами, інтерпретаціями, не факт, що в чистому варіанті. Ось так. Тому Патанджалі не є засновник традиційної йоги, а скоріше текст Патанджалі – це найстаріший текст, який якось і системно описує йогу. Тому що згадки щось а-ля йоги можна знайти навіть у ведах, але це не про йогу, а про аскетів, наприклад, описується в якихось інших текстах. От йога-сутри – це той текст, як повноцінний, який перший описує системну йогу. Просто так склалось. Але всі вчені доходять до того, що задовго до Патанджалі йога існувала. Просто так склалось. Так само, як з ведами. Веди тисячі років,
не путати з ведами, у вас було в лекціях, що там говорять деякі сімейні психологи, веди говорят, а саме веди, оригінальні чотири веди, вони тисячі років передались в усній формі. Ніхто ніколи не записував древні тексти. Тобто була каста брахманів, і з народження дитина вивчала такі величезні талмуди текстів дослівно до кожної літери. Так вони тисячі років передавались. І записуватися вони почали значно-значно пізніше. Тисячі років пройшли, перш чим перші записи з'явилися. От така от історія. Про Патанджалі є надія, що я відповів. Я свою практику починала з Сурі Намаскар без деяких комбінацій, які є зараз на навчанні. Чула, що є взагалі різні варіанти. Чи має значення, який саме варіант виконувати та чому? І на одній з відеолекцій ви казали, що є інший комплекс, значно краще. Можливо, щось неправильно зрозуміла. Треба розрізняти Сурю Намаскар як комплекс фізичний. Ну, просто ми робимо послідовність асан, і ми назвали Сурія Намаскар або якась інша намаскар, неважливо що. І є різниця, чи це комплекс як внутрішньої практики. До цього ми ще не доходили в плані навіть лекцій. Певні оглядові в нас будуть ще блоки в подальшому. Правда, не на першому-другому рівні, уви. Тому що є Сурія Намаскар як духовна практика, вона введена, скоріш за все, школами вже 20-го століття. І ну, це там було ще питання, що мій Гуруджі каже, що Сурія Намаскар не рекомендовано робити, тому що регулярне виконання Сурії Намаскар призводить до негативних ефектів в плані старіння і такі от моменти. Зразу ми розділяємо, що є що. Якщо ми говоримо про гімнастичний комплекс, то Сурія Намаскар наша, наприклад, вона просто більш розширена і об'єднана з Чандра Намаскаром. Це хороший, класний комплекс, правильно продуманий, скомбінований, робіть його, і там ніяких ефектів немає. Є Сурія Намаскар як духовна практика, де ви промовляєте певні мантри, виходите обличчям до сонця, «Ом Суріяя Намахам», «Ом Худівая» і пішли-поїхали. Де ви концентруєтесь на певних ділянках тіла. Це дуже специфічна практика, і її, про неї якраз говориться. Тому що отоді це справжня Сурія Намаскар. Ви виконуєте комплекс як духовну, внутрішню практику, з'єднуючись з енергією сонця. Коментарі мого гуру Шрі Шалендро Шарми зводилися до того, що всі сонячні цивілізації станом на сьогодні мертві. Від Єгипту до Вавилону. Зараз ера Землі найбільшого і найбільш потужного егрегору Прітхві. І як аналог є Прітхві Намаскар. Ви можете знайти на YouTube, ввести Прітхві Намаскар. І там, до речі, перше відео мало б бути, що я знімав. І знімав якраз в Індії з коментарями самого гуру. Ось так. Тому розділяємо. Сурія Намаскар як гімнастичний комплекс чудовий. Сурія Намаскар як духовна внутрішня практика має питання, але ви її так не робите. Тому всі питання такі зняті. Ще момент. Сурія Намаскар, навіть як комплекс, який хоч якось виник, вам я відкрию величезний секрет, якщо ви в лекціях це десь пропустили або не було, бо я вже так детально не пам'ятаю. Сурія Намаскар – це комплекс, який створений, скоріш за все, на початку 20-го століття. І створений як комплекс для розминки перед заняттями в той час прообраз тренажерного залу. Тобто перша брошура по Сурії Намаскар – це, грубо кажучи, атлета качка, який показував комплекс, як розімнутися перед роботою силовою. От вся правда, яка, скорі за все, є об'єктивною про Сурію Намаскар. От те, що ми вважаємо Сурію Намаскар, яка прийшла з древності, яка там на сході і на заході сонця ми маємо робити, 100 років назад – термін бодібілдера тоді не було, але щось схоже, людина придумала для розминки. Пройшло ще кілька десятків років, і цей комплекс такий став популярний, що його взяли на озброєння деякі вчителі і додали в цю внутрішню складову. Добре, давайте Сурію Намаскар ми пропустимо. Практичні питання. Якщо я бачу якісь проблеми у людини, наприклад, поверхневе, верхнє, важке дихання, короткі чи проблеми з затиснутими м'язами грудини, неправильне положення голови, то чи варто їй щось радити, говорити, якщо вона не питає? Людина не на занятті. Важко сказати. Взагалі, якщо
Так, підійти здалеку, то якщо вас ніхто нічого не просить, то особливо ви і не втручаєтеся, тому що у кожного своя карма, і пробувати змінити чиюсь карму за рахунок своєї карми. Якщо людина готова, вона буде шукати. Якщо людина, це дуже суб'єктивно в певній ситуації, якщо людина в вашому колективі або хоч якийсь маєте контакт, якось можете ненав'язливо порадити, сказати, у тебе шия там, наприклад, вперед, це недобре, тому що я би радила ось так от її підтягнути. Буде цікаво, я тобі розкажу. Ну, в такому ключі. Тобто не треба казати, ти неправильно робиш, ти неправильно не їси, ти неправильно живеш, взагалі нав'язувати якусь свою точку зору, яка ваша є, ну, людина має право хоч себе вгробити по повній. Але якщо хоч це коло якось переєднується, ви можете дати певні запити, що ви щось знаєте, що ви щось вмієте, і, в принципі, не проти з цим поділитися. Якщо людина має потребність, будь ласка, це, напевне, найбільш правильно буде. У мене є декілька людей, які дізналися, що я почала проводити йогу та просять провести онлайн заняття. Чи буде у нас обговорення щодо рекомендацій, як краще проводити онлайн заняття? Його особливості, на що звертати увагу? Ну, я знаю, не було такої окремо теми онлайн занять. Робіть формат онлайн максимально живий, зворотній зв'язок, технічну базу організуєте, тому що онлайн дуже часто зводиться до того, що людина поставила смартфон на штатив і все. На цьому кінець. Має бути там мінімальний звук, має бути якась ширококутна камера, більш-менш зовнішній вигляд, на фоні якого ви проводите заняття. Тобто, ну, це все деталі, але які формують, тому що насправді дорогий продукт, якісний продукт, це деталі, суміш деталей. З цих деталей складається все. Не має бути на фоні обдертих шпалерів, ви поставили телефон і ведете онлайн, бо ви круті, типу. Ну, так нема. Не знаю, англійська королева крута, але навколо неї є певний фон. Так само тут ви маєте створити оцей бекграунд з однієї сторони. З іншої сторони, онлайн робити максимально живим, дивитися в камеру, казати ти, давай, давай, чого ти там? Ну і всякі такі моменти. Окремо лекції немає, але про це я можу розказувати доволі багато про онлайн. Тому якось ми це питання заморожуємо, тому що воно насправді дуже обширне, і по чуть-чуть будемо потрохи до нього повертатися. Ще коли слухала лекції, де ви говорили про швидкі та повільні м'язи, про м'язові волокна, я так розумію, мається на увазі, про силу та витривалість, можливість сидіти довго на одному місці, подумали про дітей. Вони того робити не вміють. Це пов'язано з тим, що кількість швидких та повільних м'язів змінюється, чи це взагалі про інше? В плані дітей це взагалі про інше, це їхня природа рухатися, і це норма для дітей. Це особливості роботи гормональної і нервової системи, а не м'язові волокна. Про м'язові волокна ми говорили про те, що якщо людина, наприклад, сідає з рівною спиною, за певний період часу вона починає крутитися, тому що спина починає втомлюватися, втома, а не, ну, що таке втома, так? Оцей вираз, до речі, часто я буду запитувати на іспиті вже першого рівня. Що таке втома на рівні м'язів? Пояснити, що відбувається, коли м'яз напружений, чому він перестає працювати. Це дуже важливо. Я трошки в такому режимі марафону відповідаю. Все нормально, зрозуміло те, що я відповідаю. Так, дякую, все зрозуміло. А там ще, Юрій, було питання щодо дистанції. Чи повинна бути дистанція між вчителем? Чути мене? Так, я чую, чую. А, точно, я пропустив. Чи повинна бути дистанція між викладачем йоги та навчаючим? Можливо, для когось це смішне питання, але я початківець, провожу йогу для українців, та багато хто з них хотів би більших стосунків, ніж просто заняття, і мене це бентежить. Питання не має однозначної відповіді, я тільки припускаю і, ну, щось рекомендую в контексті свого досвіду. Цілком вірно, в цьому питанні інший досвід також буде ок. На мою суб'єктивну думку, наприклад, йога-інструктор і фітнес-інструктор навіть це доволі різні в подачі і сприйнятті. Здається, ні, це на другому рівні, у вас буде лекція трошки про це. Ну, в плані того, що в фітнес-індустрії дуже прийнято те, якщо спростити все, то не можу, що, ну, наприклад, фітнес-інструкторка, вона подруга інших, які приходять. Ну, і там не чужді такі вирази, типу, давайте, дівчонки, ще немножко, ну, давайте ручку, а як ти сьогодні, ой-ой-ой, ну, і пішло-поїхало, ось.
В йога-середовищі, навіть якщо це сприймати тільки через соціальне кліше, тому що так уявляють йога-інструктора. Йога-інструктор – це щось таке, як наставник, нехай не мудрець, але не зовсім твій друг чи подруга. Це скоріше наставник. Можна зі сторони батька сказати, в такому ключі. І люди очікують, що все-таки ви будете, навіть якщо їм хочеться спілкуватися, трошки такими, якби, осторонь. Це модель комунікації. Це не означає, що люди до вас тягнуться, а ви з ними не спілкуєтеся. Це, скоріше, говорить про те, що ви не стаєте на межу «я ваш друг-подруга», а «я вчитель йоги», і «я ваш як наставник» по тих питаннях, які я компетентний. У вас є питання, я з радістю допоможу по тому і по тому і по тому. Це якби мій підхід, який перевірений досвідом. Тому що оце, що вас тягнуться, це зазвичай передбачає, що ви маєте товаришувати і дружити з цими людьми. В цьому немає нічого поганого, тому що багато моїх випускників, можна їх назвати друзями, ми з ними дружимо, комунікуємо, але це скоріше в загальній масі певні такі виняткові стосунки, тому що я все-таки прихильник, що йога-інструктор, він скоріше наставник. І зі сторони наставника ви можете щось допомогти людям, бачити їхні запити, і по можливості зараз такі часи, що тільки це на ура. Єдине, що я не знаю, чого вас бентежиться. Що саме? Тому що якраз таки мені теж підхід, що позиція як наставника, якби відчувала, що все-таки краще, коли є трохи дистанція, і думала, може це неправильно, може я маю бути їм все ж таки як друг, я отримала відповідь на своє питання. Так, тільки не плутайте те, що ви наставник, ви їм чужі. Це скоріше, знаєте, як батько і друг. І то воно дуже тепле, приємне, але воно просто різне. От різна позиція. Так. Питання на ефір. Коротко для розуміння. Будь ласка, в чому основна різниця між різними видами йоги, аштанга, хатха, віньяса, тому що каша в голові і немає цілісності? Перші два різновиди, якщо ми вже ділимо, це традиційна йога і сучасна йога. Атхо-йога і те, що ви знаєте про йогу, це сучасна йога. Зразу. Традиційна – це щось дуже містичне, древнє, глибоке, надзвичайно складне. Надзвичайно, і направду скажу, що майже ніхто навіть з професійних йога-інструкторів толком не розуміє, що таке традиційна йога. Навіть я, займаючись традиційною йогою щоденно, я дещось там трішки починаю розуміти здалека якісь моменти. Тому що це наскільки глобально, наскільки складне, наскільки закрите, навіть просто до досвідного сприйняття, і воно не так, що ти десь прочитав, щось практикуєш, уявляєш собі, там є традиції, є посвята, гуру, є реальні такі дуже-дуже потужні практики, які не будуються не на тому, що ти собі щось уявив, що в тебе є там синій шарик, він світиться, і ти там, не знаю, якийсь серцевий центр, тебе випромінює добро і любов. Це психотерапія. Можна уявляти, це непогано, так? А це щось зовсім інше, де є дуже об'єктивно. Так само ти або стоїш на руках, або падаєш. Так само внутрішні практики роботи. Це не на уяву. Хоча часто там частина, якби через розум воно працюється, але це дуже об'єктивно. Тому це традиційні, а є сучасні школи. І всі сучасні школи йоги, вони мають своїх засновників, мають свою методику і мають свої особливості. Так само, як атхо-йога має свої структури особливості, так само айангар-йога має свою структуру особливості, там аштанга-віньяса-йога і інші, які ми розглядали в контексті, знову ж таки, наших лекцій. Тому що, наприклад, йога-айангар, якщо так, також якось подати в простому варіанті, в нас асоціюється багато статики, багато допоміжних інструментів, пропси, мотузки, там стільчики, деталі до відналаштування, наприклад. Там аштанга-віньяса асоціюється там з чотирма послідовностями, такою потужною силовою компонентою. Атхо-йога асоціюється також з такою силовою динамічною компонентою, з цілісністю до підходу в процесі. Ось. Тому це якби різні методики, вони мають різні свої особливості. Єдине, що коли ви пишете там аштанга і хатха і віньяса, тут багато питань виникає, тому що є аштанга-йога,
Аштанга-йога – це та, що описана Патанджалі в йога-сутрах. Коротко вона перекладається як восьмисходинкова йога. А є Аштанга-віньяса-йога, заснована Патабхі Джойсом, і це зовсім інший напрямок там сучасної йоги. Якщо ми говоримо про хатха-йогу, це назва, напевне, ви зустрічали в фітнес-студіях, от пишуть хатха-йога. Саме визначення хатха-йога в контексті сучасної йоги, воно насправді не професійне, тому що хатха-йога – це те, що описано вже в середньовічних трактатах, наприклад, хатха-йога Прадіпіка, Хіран-самхіта, Шива-самхіта. І це дуже потужні практики, саме внутрішньої роботи через банхі, мудре пробудження енергетичних потоків. Ну, взагалі, така потужна-потужна техніка. Але вона відбувалася з великим акцентом через тіло. Ось, і в 20 столітті от на це все дивилися, це все складно було практикувати, і вони почали називати хатха-йогою все те, що, в принципі, можна назвати йога-роботою із тілом. Тобто, об'єктивно, хатха-йога – це справді акцент роботи з тілом, але це традиційна частина йоги, така надха-сампрадай-школа, де складні техніки використовують для пробудження енергетичних каналів, потоків, все, що з цим пов'язано. Хатха-йога, як зараз розуміється, це те, що ви не будете на занятті співати мантри, лежати, а будете робити асани. Тому хатха-йога визначення ось таке. Насправді ні про що не говорить. І часто, якщо там десь пишуть хатха-йога або я веду хатха-йога, це ще признак того, що інструктор, крім того, що є питання до назви самої хатха-йога, не володіє конкретною методикою. Часто під хатха-йогою підписує те, що інструктор щось десь вчив, щось десь вів, і просто за принципом то, що йому подобається, він і веде. Тому що конкретні методики, які мають систему, які продумані, вони мають вже відповідні назви. А хатха-йога – це, ну, якби відсутність назви. І питання, чому така відсутність. Під час виконання звуку «си» збивається дихання. Має бути видих, тому виникають складнощі, задишка. Для чого це «си»? І чи можна робити просто видих? Видих «си» ми робимо в силовій компоненті на важкій півфазі. Ну, наприклад, ми сідаємо, присід є, вниз це легка півфаза, тому що ми за силою тяжіння рухаємося вниз, а проти сили тяжіння це, відповідно, важка. І на важкій цій півфазі ми робимо видихи саме з си. Це при силовій практиці, в асанах, в статиці, приміром, в розминальних в'яямах ми си зазвичай не використовуємо. Си має свою фізіологію, ми, до речі, на другому рівні в нас будуть крутяцькі просто мега-теми, та й на кожному рівні будуть мега-теми. На другому рівні в нас буде окремо така деталізована тема гнучки з фізіологією, рефлексами, там, кістковими обмеженнями, все, що можемо про гнучки сказати. Сила якраз, що таке силова практика, для чого вона, власне, чи взагалі без неї можна, що вона дає, як правильно практикувати, фізіологія цих процесів. Ось. І на другому рівні ми будемо ще вчитися будувати самі комплекси. Будемо вивчати алфавіт асан, як їх комбінувати, що таке форма утворення, які принципи, що таке сегменти рухливості. Правильно, нарешті будемо називати, що, як називається. От я руку ось так от підняв, що це таке? Ви будете знати, що це називається флексія в плечі, наприклад. А не просто там рука вгору, бо є питання в термінології. І ще багато інших тем. Тому про си ми там поговоримо в темі гнучкості, в темі силової практики другого рівня. Забігаючи наперед, си, воно, перше, дає дихання через діафрагму. Раз. Ви можете зараз навіть попробувати коротко і швидко зробити таке потужне короткий видих. Ви побачите, що ви дихаєте через живіт, через низ. Цей момент для нас важливий. Другий момент важливий – ми видихаємо із супротивом. Тобто не вільно, а саме с, спеціально перетискаючи, по суті, видих, і є оцей супротив. Що цей супротив робить? Він виштовхує кров
від центру на периферію. Тому що далі від центру, наскільки головний мозок і підвищення тиску, це дуже погано, якщо від центру воно піде в головний мозок. І таким диханням ми допомагаємо перерозподілити кров на периферію. Тобто все, що ви робите, повірте, дуже продумано, дуже довго продумувалося, шукалося найефективніше і інтегровувалося, тому сили використовуєте, і зараз вас скоріше те, що воно незручно, справа техніки, і вам потрібно імплементувати, втілити в практику, тому що воно дає дуже багато переваг. Ну, продовжуємо далі. Можна? Так, можна. Дякую. Питання щодо різновидів йоги. Ми, як інструктори адхо-йоги, ми можемо ж говорити про те, що про адхо-йогу саме? І навіть коли ми будемо там підписувати профіль в інстаграмі, да, позиціонувати себе, ми ж говоримо саме адхо-йога і розповідаємо, розкриваємо саме суть адхо-йоги. Правильно я розумію? Так. А суть запитання? Це питання, просто я пам'ятаю, там в лекції було про авторське право, і я така подумала, а ми можемо адхо-йогу використовувати, як, ну, посилатися на неї саме? Так, я це не забороняю, з надією, що ви це будете достойно робити, не із серії «Морожу, що можу». Тобто є чітка структура, правила, техніки виконання, виконуючи їх, будь ласка, несіть і користуйтеся брендом, тому що, ну, бренд дає свої переваги. Дякую. Будь ласка.